свободу Сенцову. Трампу і Путіну нагадали про українських політв'язнів. Водомети під Ейфеловою вежею. Франція надто гучно відсвяткувала перемогу в Мундіалі. Шевченко, Грушевський і Миколайчук. Перший український музей силіконових фігур. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Один український військовий поранений на сході минулої доби. Бойовики понад 30 разів відкривали вогонь по позиціях об'єднаних сил. Били по Авдіївці, Кримському, Пісках, Зайцевому. Наша знімальна група напередодні повернулася з селища Водяне, яке окупанти постійно обстрілюють попри оголошене перемир'я. Звідти репортаж. От іменно прямо зараз відбувається. Воно ж нас... 360. Це селище Водяне під Маріуполем. До війни щоліта тут знаходилось до 1500 дачників. Тепер суцільні руїни. Це червона зона бойових дій. Але кілька мирних жителів тут все-таки залишилися. Це Геннадій Радіонов. Йому 70. Військовий пенсіонер. Збирає на городі перші помідори. Поки не стріляють. Як ви тут взагалі? Ну як, держимось, оборону. Але тиша тут оманлива, запевняє Геннадій Прокопович. Місяць тому ось так збирав ягоди на городі і отримав два осколка в спину. Це з БМП-2 осколочними. От, розорвалося і мені як по поясниці, як будто доскою це саме, врізали. Так, достали осколки? Ні. Питання про перемир'я пенсіонер навіть не обговорює. Мовляв, говорити ні про що. Його тут немає. І ночі, і утром, щось, десь, ну, полсідьмого, по-моєму, прекратилось тільки. Слова місцевих жителів підтверджують і морські піхотинці, які утримують цю ділянку фронту. У селищі Водяному військових немає, але противник продовжує поливати його смертоносним вогнем. Ну, ладно, ми воєнні, нам не привикати, там, знаєте, к чому за... особенно, вот так скажем. Даже жалко тех людей, которые, возможно, не участвуют ни в какой политике, ни в какой войне. В населенные пункты ближайшие к, так сказать, зоне проведения операции объединенных сил прилетает і достатньо много. Я думаю, ви проїжджали, видели там. А Геннадій Радіонов показує результати так званого перемир'я. Хвостовик второй мины. Торчит до сих пор. Вот. Но я уже был в гараже. А ось дружина пенсіонера Наталія лише дивом не загинула. Перша міна пробила стіну літньої кухні. Жінка була за 3 метри від епіцентру вибуху. Можна було вийти в другу дверь. Ну і пішла там, смотрю, там стіни вже нет, під ногами камні. І ви знаєте, ще таке состояние видно вот от этого взрыва все это. Я йду ще розговариваю. Це вообще, Ген кричить мені: "Скорее иди ко мне, Ген". А що здесь твориться у нас з тобою? Ну, во сні ще така вот. Ну, страшно, звісно, дуже страшно. Наші морпіхи на чергове перемир'я не сподіваються. Живуть за принципом: хочеш миру, готуйся до війни. Чекаю, що закінчиться чемпіонат і це може розпочатися. Богдан Вербицький, Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв. Новини телеканалу Інтер. А вранці бойовики обстріляли загін українських прикордонників. Це сталося неподалік блокпоста Майорська на Донеччині. Силовики саме їхали в автомобілі «Кугуар» до пункту пропуску. Одна з куль влучила в лобове скло броньовика. Постраждалих немає, повідомили у штабі об'єднаних сил. Чергову акцію на підтримку Олега Сенцова та інших бранців Кремля провели у Києві напередодні. Активісти вимагали звільнити режисера та всіх інших незаконно засуджених українців. Банери з прізвищами політв'язнів розмістили на Майдані Незалежності. Окрім України, акцію влаштували ще в 30 країнах світу. Учасники вимагали, щоб звільнення українських бранців Трамп із Путіним обговорили сьогодні на зустрічі у Гельсінки. Є кілька приводів, звичайно, які чому саме в ці дні відбувається акція. Це, звичайно, день народження Олега Сенцова. І це, звичайно, що найголовніше, зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна. Нашу акцію будуть транслювати на великих екранах в Гельсінкі, безпосередньо там, де буде зустріч. І також буде акція в Гельсінкі. Важливо завжди тримати певні теми на слуху, щоб вони були на плаву. І якщо ми постійно будемо говорити про політв'язнів Кремля, якщо ми будемо називати їхні прізвища, якщо ми будемо виходити на акцію, то це, звичайно, дасть свої результати. Весь світ спостерігає. Такий напис з'явився у Гельсінки напередодні довгоочікуваної зустрічі Трампа з Путіним. Їхнє півторагодинне спілкування віч-навіч відбудеться сьогодні по обіді. Потім лідери держав проведуть спільну прес-конференцію. Говоритимуть також про Україну.
А перед зустрічю Трамп уже встиг написати у Твіттері, що відносини між США та Росією зіпсувалися через дурість американців. Звинуватив у цьому свого попередника Барака Обаму. Він, мовляв, не запобіг втручанню росіян в американські вибори 16-го року, попри застереження від ФБР. Сергія Скрипаля та його доньку отруїли агенти російського ГРУ. Про це повідомило видання The New York Times з посиланням на джерела у британській розвідці. Слідчі невдовзі зможуть назвати, хто саме з працівників російського відомства брав участь в отруєнні Скрипалів. У газеті назвали ГРУ, цитую, «таємним ударним загоном Кремля, що бере участь у конфліктах по всьому світові». Серед іншого, організацію звинувачують у втручанні в американські президентські вибори 2016 року. На Сумщині розбився легкомоторний літак. Пілот загинув. Трагедія сталася напередодні ввечері. Х-32БК з під час оприскування посівів упав на поле ячменю в Роменському районі. Причини аварії встановлюють слідчі. За останні три дні це вже другий борт, що розбився на Сумщині. 13 липня в цьому ж районі одномісний літак упав під час обробки полів кукурудзи. Пілот теж загинув. Слідчі припускають, що авіасудно могло зачепитися за дроти високовольтної електролінії або ж був несправним двигун. У лікарні померла друга потерпіла в ДТП за участю голови Перечинської реадміністрації Віктора Олефіра. Аварія сталася в п'ятницю. Одна жінка померла від травм на місці, іншу шпиталізували. Олефіра, який за кермом був на підпитку, відсторонили від виконання службових обов'язків. Зараз він в ізоляторі тимчасового утримання. Сьогодні суд має обрати винуватцю запобіжний захід. Трагедією закінчилася гонитва поліцейських за водієм авто на євробляхах у Ватутіному Черкаської області. Машина, яку переслідували, на смерть збила велосипедиста. Це сталося минулої неділі, але в офіційних зведеннях про цю ДТП досі ні слова. Чому, з'ясовували наші кореспонденти. Тремтячими руками Микола збирає з асфальту фрагменти срібного ланцюжка свого батька. Олександр Шевчук працював слюсарем у Ватутінському водоканалі. Його сім'ї потрібні були гроші, і тому чоловік у вихідні торгував разом з матір'ю на ринку домашніми овочами. Того ранку він їхав на базар велосипедом. Машина наздогнала його на півдорозі. Труп лежав тут, а велосипед ось отут лежав. Ось отут велосипед лежав. Машина стояла воно там. Бачите, де ото знак? Воно, бачите, машина аж там стояла. Тормозний путь, вони відміряли, аж там був. Тут нема, не було тормозного путі. У машині, яка збила велосипедиста, їхали чоловік і жінка. Хто з них керував автомобілем, поки що невідомо. Аварія сталася близько 5-ї години ранку, тому очевидців було небагато. Протягом години після ДТП поліцейські оглянули пару і відвезли у відділок. За словами місцевих жителів, і водій, і пасажир були на підпитку. 2,8 проміля в крові, мент. То каже, ого, 2,8 пише. Можливого водія іномарки Віталія Білика затримали відразу. Наталя – пасажирка автомобіля. Того, що її співмешканець сів за кермо п'яним, жінка не заперечує. Запевняє, навіть намагалася його відговорити, але потім заснула на пасажирському сидінні. Прокинулася від удару. За нами гналася поліція. Це я вже узнала у поліції, бо я спала. Я не знаю, я просто заснула. І машина їхала по виклику і побачила, що машина неправильно їде. За правилами, поліцейські під час переслідування зобов'язані включати сирену і проблискові маячки, щоб убезпечити навколишніх. Чи були вони, Наталя не пам'ятає, міцно спала. У офіційних зведеннях правоохоронців за той день про гонитву ні слова. Від коментарів з цього приводу керівництво Звенигородського відділення поліції теж відмовилося. Я не хочу розповсюджувати на даний час цю інформацію. Це, я вважаю, є на даному етапі є таємницею досудового розслідування. Водієві поліція висунула підозру у скоєнні ДТП зі смертельними наслідками. Своєї провини він не заперечував. Однак під час обрання запобіжного заходу чоловік заявив, за кермом був не він, а співмешканка. Ми будемо стежити за розвитком ситуації і ходом слідства. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал Інтер, Черкаська область. Понад 20 кілограмів бурштину вилучили митники у пункті пропуску Ужгород. До Словаччини його намагався вивезти українець. Митники вирішили перевірити автомобіль і виявили захований бурштин у передній панелі машини і в сидіннях водія та пасажира. На чорному ринку кілограм каменю коштує до 7 тисяч доларів. Водієві тепер загрожує штраф в розмірі вартості товару і конфіскація машини.
У Франції під час святкувань перемоги країни у чемпіонаті світу з футболу сталися масові заворушення. Сутички з поліцією відбувалися в Парижі, Ліоні, Марселі, Страсбурзі та інших містах. 90 тисяч людей біля Ейфелевої вежі палили фаєри, жбурляли димові шашки. Проти хуліганів, які хотіли спустошити крамницю шампанського, поліція застосувала сльозогінний газ. Згодом юрба попрямувала до Єлисейських полів. Зрештою, правоохоронцям довелося розганяти натовп за допомогою водометів. Дев'ятеро військових загинули внаслідок удару Ізраїлю по сирійській базі поблизу Алеппо. Про це повідомив Центр моніторингу за дотриманням прав людини. За його даними, цілили по аеропорту Нейраб. Мовляв, там, окрім військових Асада, перебували його союзники, в тому числі з Ірану. В Ізраїлі цю інформацію не коментують. Шістнадцять загиблих і півсотні поранених внаслідок протестів на півдні Іраку. Масові акції тривають уже тиждень. Люди обурені корупцією в країні, нестачею води та електрики. У місті Басра мітингувальники прорвали кордон поліції і увірвалися до будівлі місцевої адміністрації. Туди направили додаткові загони правоохоронців. У місті Наджаф протестувальники захопили литовище. Там скасовані усі авіарейси. А в Багдаді не працює інтернет. Влада погрожує запровадити надзвичайний стан. Північна Корея використовує таємний об'єкт зі збагачення урану. Про це заявив держсекретар США Майк Помпео, передає японське видання Юміурі Сімбун. За його даними, таке звинувачення пролунало під час зустрічі Помпео з заступником голови ЦК Трудової партії Кореї Кім Йон Чхолем у Пхеньяні на початку липня. Помпео певен, що КНДР також приховує ядерні об'єкти та боєголовки. Як на це відреагувала північно-корейська сторона, не повідомляють. У Туреччині більше не буде переворотів, про це заявив президент Реджеп Ердоган. Напередодні у Стамбулі відбувся мітинг із нагоди другої річниці невдалої спроби державного заколоту. Ердоган пригрозив, що кожному, хто в майбутньому забажає повалити в країні владу, доведеться мати справу з армією та поліцією. Нагадаю, в ніч проти 16 липня 2016 року військові намагалися захопити владу. Тоді під час сутичок загинуло понад 300 людей, з них 100 – заколотники. Майже 1500 дістали поранень. В організації державного перевороту Ердоган звинуватив опозиційного проповідника Фетхуллаха Гюлена. Новий президент Мексики вдвічі уріже собі зарплату. Андрес Мануель Лопес Обрадор запевнив, що після інавгурації його зарплата становитиме близько 5700 доларів. Раніше він вже обіцяв, що жоден чиновник не зароблятиме більше за нього. Інавгурація Обрадора відбудеться в грудні. Він очолюватиме країну до 2024 року. Містичний мексиканський карнавал Санта-Муерта вперше влаштували в Україні. Зазвичай у Мексиці на свято мертвих туристів збирається не менше, ніж на славетний карнавал у Ріо. Як сприйняли українці моторошні латиноамериканські традиції, розкаже Ольга Клюєва. Маленька Мексика на околиці Києва. Традиційна музика, напої, пекельна гостра їжа та запальні танці. Так само весело в Мексиці святкують День мертвих. Це свято – суміш традицій та релігійних культів Європи та Латинської Америки. Ось на такому вівтарі, який нагадує індіанську піраміду, в мексиканських родинах розміщують фото померлих родичів, квіти та фрукти. Вони з уваженням відносяться до ушедшим родственникам. Тобто, зверху у них самий старший родственник. Вони приносять своєобразні там жертви в цьому алтарю, але це цвіти якісь, ну, тобто, це не якісь кровові жертви, це просто, ну, підношення. А є і зовсім шокуючі для європейців ритуали. Существує така традиція. Після року перебування в могилі відкапувати своїх родственників і розкладати їх кості на, у себе на, во дворі, на подоконнике. У нас це трагедія, горе, у них це зовсім по-другому сприймається. Маріо приїхав з Мексики. Каже, йому було цікаво подивитись, як відзначають його національне свято в Україні. Зізнається, відмінностей майже не помітив. Все так само яскраво, як у нас в Мексиці. Тільки їжа у вас на фестивалі недостатньо гостра. Це єдина відмінність.
Спосіб, в який мексиканці вшановують померлих, українцям не підходить, так вважає більшість гостей карнавалу. Ми так ніколи не зможемо, тому що ми родились от так і ми живемо по-другому. Ми просто йдемо на кладбище і пам'ятаємо. Вони таким способом пам'ятають. Вони ж танцювальні, латиноси, тому вони так і пам'ятають. І так страшно сприймати. Уход в другой мир. Как игра, как развлечение, это очень классно. А вот как бы, как традиция, я думаю, нам не подходит. Утім, це не заважає тисячам учасників карнавалу отримувати насолоду від яскравого мексиканського свята. Знаете, у нас так много проходит разных фестивалей в стране, что они теряют свое отличие и становятся одинаковыми. А карнавалы это дает другую атмосферу. Запальний мексиканський карнавал просто небо тривав до самого світанку. Ольга Клюєва, Сергій Відмінь, новини, телеканал Інтер. Піраміду з півмільйона троянд побудувало в еквадорському місті Педро Монтайо. Композиція з різнокольорових кожевих квітів займає площу понад 1000 квадратних метрів і важить 30 тонн. Волонтери працювали над нею цілих 5 діб безперервно. Місцеві флористи сподіваються, що квіткова споруда може стати найбільшою в світі і потрапити до книги рекордів Гіннеса. Вартість піраміди – $500,000. Відпочинок на природі просто посеред мегаполіса. На одному із островів Нью-Йорка облаштували кемпінг. Усім охочим пропонують комфортні намети, смачні страви і послуги персоналу. Як відпочивається Нью-Йорк цьому такому містечку, дивіться далі. Оазис посеред галасливого мегаполіса. Тепер нью-йоркцям не потрібно далеко їхати, щоб відпочити на природі. У парку місцевого острова Говернорс, який розташований неподалік Мангеттену, для відпочивальників встановили 37 просторих наметів. Із них відкривається вид на панорами Нью-Йорка. До острова можна дістатися на прогулянковому поромі. Відвідувачі кажуть, така річкова прогулянка налаштовує на відпочинок. Усе було видно. Ми засинали, дивлячись на Всесвітній торговельний центр на Нью-Йоркський горизонт. Ось тут світилася статуя Свободи. Ми дивилися на неї крізь маленьке вікно нашої спальні. Це просто неймовірно. Таке враження, ніби ми побували у кемпінгу посеред міста. Умови у цих наметах, як у хорошому готелі. У кожному із них є меблі та кавоварка. На острові пропонують і тенти підвищеного комфорту. Вони дуже просторі, у них є великі ліжка, приватні туалети та душові. На території наметового містечка працює персонал, який прибирає у кімнатах, міняє постіль та готує їжу. Ми хотіли організувати такий мегаполісний відпочинок ще кілька років тому. Ми любимо Манхеттен і Нью-Йорк, тож створення цього урбаністичного оазису для місцевих жителів разом із керівництвом Нью-Йорка та острова Говернорс для нас – здійснення мрії. Засновники наметового містечка кажуть, такі зони посеред міст набирають дедалі більшої популярності. Усе через те, що люди не хочуть жертвувати комфортом під час відпочинку. Люди хочуть виїжджати з міста, це тренд. Водночас вони прагнуть, щоб відпочинок був зручним та доступним. Правда ж, не завжди легко організувати велику мандрівку разом із сім'єю чи друзями далеко за містом. Наметове містечко – це хороший та простий спосіб утекти на одну ніч чи на вихідні від метушні. Доба відпочинку на наметовому містечку коштує $75. На вихідних ціну збільшують до 125. Кемпінг прийматиме відвідувачів до 31 жовтня. Віталія Кушмирук, новини, телеканал Інтер. У Києві відкриють перший музей силіконових фігур. Частина персонажів уже готова, але над деякими досі працюють скульптори. Кого там можна буде побачити, знає Іванна Еліна. Шевченко, Грушевський, Котляревський та Миколайчук. На вигляд, наче живі, а насправді зроблені з силікону. Усі вони зі справжнім волоссям. Брови та вії не відрізнити від натуральних. А ще їхні пальці здатні рухатися. Від воскових фігур відрізняються тим, що силікон краще передає колір шкіри та емоції. На виготовлення однієї такої скульптури потрібно майже 2 місяці, а їх для музею планують зробити більше сотні. Саме початок – це вирішується, кого ми робимо і як вони стоять. А ми починаємо ліпити відносно фотографій, там всяких картин цих персонажів. Сканування, ліпка, формування та фарбування. І це ще далеко не все. Художники зізнаються, виготовити персонаж із силікону непросто. Найскладніше для мене в процесі ліпки, напевно, закінчити, вигладити все до
стану людської шкіри. Взагалі для мене саме складно це очі зробити, щоб вони гарно дивилися, щоб вони були живі. Це зараз ліпиться скульптура. Потім, коли вона доробиться, вся текстура, ну, всі нюанси. А потім туди заливається, як от горішки печуть, тільки замість тіста силікон. Форма заливається силікон з слоями, і виходить от така скульптура вже зроблена з силікону. Після цього готову фігуру розфарбовують, і вона потрапляє до рук пастежера. Це людина, яка починає працювати над волоссям. Волоси ми беремо натуральні, чоловічі, вживляємо спеціальну іголочку. Процес достатньо трудоємкий. Дуже тонка робота з ресницями, з бровями. Брові можуть зайняти 1-2 дні. Наразі готові більше півсотні персонажів, але у музеї обіцяють, до відкриття буде ще стільки ж. Всього буде 25 експозицій. Отакі, як ви тут бачите, вони так відокремлені. Вони переносять нас в певну і епоху, і певний період часу. Це 5 епох, починаючи від Київської Русі і до сьогодення. Уже восени цього року готові фігури можна буде побачити. Їх розмістять за епохами на тлі відповідних декорацій. Іванна Ілліна, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. У Львові повертають популярність давньому інструменту – колісні лірі. Наші журналісти побували в гостях у майстра, який вже зробив кілька десятків таких інструментів, і ті продаються по всьому світу. Ліра схожа на скрипку, тільки замість смичка – колесо, а замість струн – клавіші. Інструмент досить простий у використанні. На ньому можна навчитися грати за 2 тижні. Такі інструменти робить у своїй майстерні Гордій Старух. Ми зараз заходимо в майстерню мого діда, великого скульптора. Якщо ви бачили Франка перед університетом чи Данила Галицького в аеропорту, то цей скульптор. Так. Усе починається із невеликого шматка дерева клоца. Його майстер вирізає зі старих піаніно і роялів. Іноді відповідний матеріал знаходить навіть у парку. Це, наприклад, я наробив клоців зі старих вікон, які тут були в нас в майстерні. Я часто використовую дерево з різних таких побутових штук, але тут класні шари, воно сухе. Десь вже під сотню років висушки, і це чудесний матеріал. Клавіші, дерев'яні планки і деки Гордій виготовляє сам. До них прикріплює фірмову спіральну ручку. На виготовлення однієї ліри йде трохи більше 2 місяців. І не менше, щоб налаштувати інструмент. Визвучуєш, ну, тобто вона ще в процесі. Тобто вона ще свистить, скрипить. Оце от одне з найважчих завдань в моїй роботі – зробити так, щоб воно грало, а не скрипіло. Зараз ліри Гордія є у Литві, Польщі, Канаді та навіть Кореї. Музиканти і колекціонери віддають за них до 2000 доларів. Ліра – дуже давній інструмент. На ньому, як і на кобзі, грали незрячі музиканти. Людей, так, які неповносправні, намагалися, так би мовити, по-теперішньому кажучи, соціалізувати. Тобто, даючи в руки їм інструмент і навчаючи тих текстів літургійних деяких, так, із тих же ж богогласників. І вони в такий спосіб могли набагато краще заробити собі на хліб. Кожна ліра, каже майстер, звучить особливо, по-своєму. Адже всі вони зроблені вручну, тому неповторні. Іванна Ілліна, Галина Якушко та Юрій Голубінка. Новини, телеканал Інтер. Ми ж пропонуємо послухати, як звучатимуть наші новини о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі ввечері.